Сьогодні увесь світ відзначає день боротьби з поліоміелітом. Ця хвороба вражає нервову систему та може призвести до паралічу. Від 5 до 10% паралізованих помирають через ураження дихальних м'язів. Найчастіше вірус поліо поражає дітей до 5 років. Это заболевание, в общем-то, оно циркулирует среди людей, оно не циркулирует среди животных. Поэтому здесь можно предупредить развитие заболевания. Терапии, волшебные таблетки, которые можно было бы дать пациенту, и он выздоровел, не существует. Тут самое главное – это вакцинация. Запроваджена в Україні додаткова імунізація – це 3 раунди вакцинації в національному масштабі з використанням оральної полівакцини французького виробника. Вона була перекваліфікована ВОЗ та закуплена ЮНІСЕФ. Завдяки такій вакцинації за 30 років кількість випадків захворювання на поліоміеліт в світі вдалося зменшити на 99%. Когда доктор, значит, вынес свой вердикт, что ребенок абсолютно здоров, не имеет никаких противопоказаний к прививок, проводится вакцинация в условиях прививочного кабинета. В настоящее время каких-то осложнений или побочных эффектов от проводимых вакцинаций отмечено не было. Додаткові дози вакцини необхідні у випадку спалаху хвороби. Якщо повністю вакцинована дитина отримує декілька додаткових доз, це не лише збільшить рівень захисту, але й зупинить циркуляцію вірусу в її оточенні. Прививки завжди були потрібні і важливі. Є такі захворювання, які можна проще предупредити, чим излечити. Одно із таких захворювань – це поліоміеліт. За мою практичну діяльність більше 30 років ніяких последствий и осложнений нету. Поэтому, чтобы родители не боялись, это, по-моему, самая безобидная прививка. Метою додаткової вакцинації є не тільки захист кожної дитини, але й створення колективного імунітету, що зупинить циркуляцію вірусу в рамках країни та не допустить її подальшого розповсюдження. Олена Мухіна, Володимир Нестор, «Цей день».